в кінці серпня я з хлопцями з Азову приїхав на ротацію. І ми тоді сконтактували з всіма нашими організаціями і з спецспілкою ветеранів Афганістану, з Автомайданом, самообороною, ну, з багатьма, з козацькими організаціями. Пам'ятаєте, такий був тоді одіозний вчинок, що ми хотіли зустрітися з Гунчиком, і нас тікав. Які були потреби? На той час реальні були потреби для багатьох організацій, волонтерських, громадських, це пальне, зокрема. І домовились, ми тоді вирішили ті такі неформальні зустрічі з керівництвом адміністрації, що Автомайдан України, організація, через яку буде і на спілку ветеранів Афганістану, і на самооборону, на правий сектор, будуть ці потреби виділятися в пальному. І тут виявляється інформація, з'являється нещодавно, де було роз'яснення представника адміністрації, помічника Гунчика, що було виділено 20 чи 30 тонн палива, тут же зараз Олег розкаже спільно, і де кому що розподілено. Нашу громадську організацію «Автомайдан України» отримав від компанії «Укрпетроль» 2 тонни пального за весь період часу. Де ще 28 тонн було розподілено, для мене загадка. Тому на нашу організацію так само звернулися волонтери і питають, де те пальне, куди ви його поділили, тому що було заявлено 30 тонн цифр. Зокрема, я можу за кожен літр пального, те, що було виділено в об'ємі 2 тонн, розказати, куди було виділено, в який час, в мене є акти прийомки передачі. Зокрема, з'явилася інформація від радника губернатора Кондратюка Бориса Климовича, що 15 тонн пального було виділено спілку Луганці. Тонна для самооборони Рожища, так само. Тонна, да, да. Ну, я хочу від самооборони Рожища заявити, що офіційних заявок ми на пальне не давали. І не літри пального ми не отримували офіційно. Я в шоці такому, що 15 тонн, чи скільки там, я не можу сказати. Практично всі громадські організації, які вийшли з березня місяця, як Наглядова рада і Автомайдан, правий сектор, самооборона приймали участь в всіх мероприємствах і організації благодійного рахунку, який до сьогодні працює. І правий сектор, і самооборона, і Автомайдан, і спілка ветеранів Афганістану, волонтери в цей час інтенсивно відвідували і, можна сказати, доставляли гуманітарні грузи і продовольство на переду, що і зараз теж робимо. Я хочу сказати одне. Починаючи з травня місяця, волонтери, спілка ветеранів Афганістану, самотужки, ще раз наголошую, самотужки заправляє машини, які їдуть на схід. Покажіть мені одну людину, хто на спілку афганців передав дану суму пального. Солярку чи 15 тонн нам ніхто не давав. К этому я хочу добавить, я подтверждаю эти слова, что были сказаны, да, никто ни разу нам не дали. Хотя, вот все знают, сколько раз мы убивали пороги администрации, Гунчик обещал нам лично, неодноразово, что солярка будет. Ну, в Фейсбуке я вчера написал, что так как они продекларировали, теперь облрада нам должна 15 тонн солярки. Ну, что, так получается.